глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чоловік намагався втекти від поліцейської погоні, але не втік від лобового зіткнення. На тимчасово окупованій росіянами території України один за одним самоліквідуються посібники путінського режиму. Після нібито загибелі в автокатастрофі гауляйтера Херсонщини Кирила Стримусова ввечері 9 листопада потрапив у ДТП і колаборант Олексій Ременюк. 66-річний чоловік раніше був нардепом, а також очолював створену ним партію «Русь Єдина». Будучи відомим шанувальником путінського режиму та російського світу, з початку окупації він проживав у Криму. Про його загибель стало відомо із публікації в телеграм-каналі «Меж», передає «Телеграф». Зазначається, що під час зіткнення з вантажівкою, яка і стала для зрадника України смертельною, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. До речі, ДТП не сталося випадково. Ременюк розбився, спровокувавши лобове зіткнення з вантажівкою, коли намагався втекти від поліцейського переслідування. Повідомляється, що він добряче випив під час святкування дня народження друга, а потім був зупинений співробітниками ДПС для огляду. Коли в нього перевіряли документи, попросили пройти тест на алкогольне сп'яніння. Той показав перевищення норми оковитої в крові. Проте поліцейським не вдалося затримати колаборанта. Олексій Ременюк, не припинивши до ладу діалог із ДПСниками, вдавив педаль газу, навіть трохи протягнувши одного з поліцейських по дорозі. Замість довідки Олексій Ременюк народився 12 січня 1956 року на Житомирщині. Майже все життя був тісно пов'язаний із Кримом, навчався у місцевому сільськогосподарському інституті, здобув освіту економіста-організатора, сільгоспвиробництва. Також на півострові він служив та працював. Встиг відзначитися і в Білгородській області РФ. Олексій Ременюк – політик, підприємець, народний депутат України 3-го та 4-го скликань. Олексій Ременюк був членом політичних партій «Громада є Батьківщина». 2006 року політик намагався потрапити до Верховної Ради. За списками політсили – партія політики Путіна. Проте втретє політика до парламенту обрано не було через низькі результати за підсумками голосування. Через 6 років Олексій Ременюк знову балотувався до Ради від партії «Русь Єдина», діяльність якої пізніше була заборонена 8-м апеляційним адмінсудом у Львові. Із 2018 року Ременюка було внесено на сайт «Зрадників України Миротворець». До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!